починаємо готувати. Це насправді буде найсмачніший і найшвидкий салат. Салат з городу. Вітаю вас, мої хороші, на моєму каналі. І бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Зараз такий якраз сезон, де треба їсти побільше салатів, салатів, салатів. Тому сьогодні я вам і покажу салат з грядки. Беру такі салати. Червоний салат у мене. Далі візьмемо ще такий салат. Будемо краще рвати рукою. Кріп також беремо. Ще є ось такий червоний-червоний у нас салат, але це той самий, що ми брали, рожевий, але в ньому більше сонячної енергії, він тому червоний стає. Візьмемо такий червоний-червоний. Бачите, який? І шпинат почав переростати, тому що похолодало сильно. Треба їсти, поки він не переріс. Ось, уже пішло. І візьмемо один листочок часничку, самого молоденького, із самої верхушки. Він м'якенький і дасть нам трішечки смак нашому салату. Цибулька нам обов'язково потрібна. І візьмемо один листочок молодесенький бурячка. І ось таке ми назбирали. Зараз помиємо. Будемо робити салат за 5 хвилин. Починаємо готувати. Це насправді буде найсмачніший і найшвидкий салат. Салат з городу. Цибуля. Пішла. Жменька. Бурячок. Часничок. Можна навіть порвати. Соковите листя зеленого салату. Коли ріжеш, відчуваєш, скільки тут соку. Червоний салат пішов. Шпинат. Відчувається, скільки соку ще є. І кріп. Кріпчику. Цибуля є, кріп, шпинат, салат один і салат другий. І заправляємо сметанкою. Сметани у нас піде 200 грам.
І останній штрих. Посипемо кунжутом. Прямо в мисці. Можна і сюди кинути. Також небагато. Друзі, готуємо задоволення. Смакуємо також. Салат за 5 хвилин. Прямо з грядки. З мене рецепт є. З вас лайк і коментар. Дякую, що зі мною. Дякую вам, шановні. Я бачу, що в мене додається підписників. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня, чудового настрою. До нових зустрічей.